Гірникам Інгульської, Смолінської та Новокостянтинівської шахт на Кіровоградщині погасили борги заробітної плати за квітень. Гроші надійшли учора, про це CBN повідомив голова профкому Інгульської шахти Михайло Мельник. Коли надійде фінансування за травень, невідомо. Сьогодні гірники зустрічалися з профільним міністром. Травневі гроші, поки нічого конкретної інформації не було. Сьогодні ми тільки провели нараду, сказав міністр, що обговорюється дійсно, яка сума повинна бути фіксована, щоб нам перечисляв Енергоатом, який потрібно для роботоспособності підприємства. На одну копійку має намір зменшити тариф на воду в області підприємство «Дніпро Кіровоград». За водопостачання і водовідведення у 2021 році пропонують встановити тариф 37 гривень 61 копійку. Нині споживачі сплачують на одну копійку більше. Такі зміни з жителями Кіровоградщини в режимі онлайн будуть обговорювати 10 червня. Учорашня злива на Кіровоградщині добряче підтопила міста і села. На високу воду скаржаться жителі Олександрії, бо там залило городину. У Смоліному Маловиськівського району через двогодинний дощ вийшла з берегів річка. Міський голова Смоліного Микола Мазура повідомив CBN, що на сьогодні наслідки негоди уже практично вдалося подолати. Такий дощ був добрий прямо. Без вітру, слава Богу, добрий. Нас врятувало те, що ми буквально перед тим дощовим сезоном вкладали свої ямки. Вода попадала під асфальтне покриття і застала б його, і були б тяжкі наслідки. У нас людей городи позмивало, є таке діло там, то ближче до річки туди. Такі питання бувають у нас раз на 5-6 років. Могло б бути і хуже. Кілька дитячих садочків у Кропивницькому відновлять роботу із 3 червня. Дітей прийматимуть 10 закладів міста. Їх перелік можна знайти на сайті міської ради. У садочках працюватимуть від 4 до 7 груп. Батьки повинні мати при собі довідку від свого або сімейного лікаря, або педіатра, з яким заключена декларація, в якому буде чітко написано, що дитина може відвідувати дитячий колектив. Батьки повинні прийти до дошкільного навчального закладу, обов'язково повинна бути маска, і вони обов'язково повинні приводити здорову дитину. До суду на рішення Кабінету міністрів звернулася Приютівська об'єднана громада Олександрійського району. Майже місяць тому урядовці вирішили її розформувати. За документом, дві сільради – Головківська і Ізмайлівська – мають відійти Олександрії. Жителі обурені й дії столичних посадовців назвали анексією. У своєму позові ОТГ просить Окружний адміністративний суд Києва визнати протиправним і скасувати розпорядження Кабміну. Аналогічні звернення до суду готують щонайменше півсотні громад із усієї України. Перспектива цього позову реальна. Справа, на мій погляд, є виграшною для Приютівської територіальної громади, оскільки жодним законом і іншими нормативними актами не передбачено право Кабінету міністрів своїм розпорядженням змінювати те, що створили люди. Це приміський потяг Знам'янка Одеса. Із залізничного вокзалу в Кропивницькому він відправляється щодня о 14:36. Не курсував більше 2 місяців з моменту, як урядовці запровадили жорсткий карантин. Від учора «Укрзалізниця» відновила рух приміських електричок. Тож ми вирішили перевірити, чи дотримуються у вагонах карантинних заходів, а також розпитаємо пасажирів, чи задоволені вони роботою транспорту. Ми їдемо на помушну, задоволені. Бо більше немає сполучення, а дороги в нас в Україні, ви самі знаєте, які. Звісно, задоволені. Тобто нам прийшлось би їхати маршруткою, а так нам по ділам, і нам вигодно електричкою, ми пенсіонери. Ми безплатно їдемо електричкою, а так 70 гривень у нас одного українки. Я їду в таке місто, де в основному сполучення залізною дорогою. То, звичайно, не вистачало. Єдине, що хотілося би, щоб обновити матеріальні фонди, вагони обновити, тому що старенькі, а персонал в цілому справляється зі своїми обов'язками, жодних проблем у мене з цим ніколи не було. Їду до помічної, так задоволений, легко до учоби добратись, екзамени, сесія, так. У нас виходу немає, на роботу треба їздити, сім'ю кормити треба чимось. Раніше не було як добиратися на роботу, саме вигідний від транспорту, яким ми можемо передвигатися. Для чималої кількості жителів Кіровоградщини саме залізничний транспорт є основним. Люди користуються
користуються електричками, коли їдуть на роботу, навчання чи у справах. Відновленому сполученню радіють і дотримуються карантинних вимог. В «Укрзалізниці» запевняють, потяги проходитимуть посилену дезінфекцію. Анна Гончаренко, телевізійні новини, CBN. Власний логотип має новоукраїнська громада. Символ обрали самі жителі онлайн-голосуванням, і з-поміж трьох проєктів, які потрапили у фінал, перемогла робота Леоніда Марущака. В основу логотипу покладений ромб, як символ родючості, добробуту, а також врожаю та обробленого поля. Використання чотирикутника перегукується з геральдичною традицією громади, символікою на об'єктах монументального та декоративно-прикладного мистецтв. Кропивницька радіотелевежа – найвищий об'єкт у місті. Її висота – майже 200 метрів, а вага – понад 300 тонн. Аби пофарбувати усю конструкцію, необхідно витратити 1500 кілограмів фарби. 56-й рік. Вежа забезпечує теле- та радіомовлення на Кіровоградщині. В 1964 році також була побудована магістральна лінія Київ-Черкаси. Кіровоград-Дніпропетровський, і тоді вже жителі нашого міста і району могли мати можливість приймати телевізійні програми не тільки місцеві, а й з нашої столиці, з міста Києва. Утім, після відключення аналогового телебачення обсяг роботи телецентру зменшився. Якщо раніше обладнання займало площу 560 квадратних метрів, то нині всього 150. Сергій Стерлянко показує устаткування, яке сьогодні забезпечує роботу 32 цифрових каналів. Зараз ми знаходимося біля комплексу обладнання «Руди Шварц», яке здійснює цифрове мовлення в форматі DVB-T2 в місті Кропивницький та нашій області. Понад півстоліття тому тоді ще Кіровоградська телевежа стала другою в Україні, що почала транслювати кольорове телебачення. Тому споруда цілком варта того, аби бути історичною пам'яткою області, переконані на місцевій броварні. Відтак, до 55-річчя вежі створили унікальний рецепт хмільного напою та розробили ексклюзивну етикетку. Застосували це нові норвезькі дижі з Норвегії, які передавалися норвезькими пивоварами із покоління в покоління та надають пиву унікальні фруктові та цитрусові аромати. Також ми застосували хміль з Нової Зеландії та Австралії. Одна із ідей цього пива, що жителі нашого міста мають пам'ятати цікаву історію цієї споруди, можуть це пиво взяти з собою, провести як візитівку в інше місто своїм друзям. Усього на підприємстві планують випустити 4000 пляшок ексклюзивного пінного напою. Керівництво телевежі такому маркетинговому ходу кропивницьких виробників спочатку здивувалося та згодом сприйняло з позитивом. Каже, приємно, коли бізнес популяризує місцеву історію. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN. «Паркуюсь як боженька» – таку акцію влаштував кропивничанин Дмитро Завражний із закликом до водіїв не порушувати правила дорожнього руху в обласному центрі. На автівки тих, хто нехтував, ініціатор клеїв наліпки з накликом «Паркуватись відповідально». До акції долучилися і патрульні. Такі рейди активісти мають намір проводити щотижня. Для тих, хто паркується за знаком «Стоянка-зупинка заборонена», санкція передбачає 255 гривень штрафу. Якщо ж рух ускладнює рух або несе загрозу для учасників дорожнього руху, тоді 510 гривень штрафу. Ми культурно зараз будемо спілкуватись з людьми, що не можна так вчиняти, не можна ставати вздовж жовтої лінії за знаком. У подорож на велосипедах на південь вирушила кропивничанка Юлія Пліндик разом із другом. До цього спонукав карантин. Звернулась, я була за рубежом, вернулась, тут карантин, передвигатися як-то потрібно, підтримувати фізичну форму як-то потрібно. Ще раніше дівчина планувала подорожувати машиною по Європі, однак зрештою відмовилася від неї. Обрала Україну та її краєвиди. Ми вирішили з другом замінити, скажімо так, нашу ідею і попутешествувати по Україні. У нас теж дуже багато красивих міст. Вот. Велосипед – це спорт, це свіжий воздух. Можна на машині путешествовать, але на велосипеді я дуже люблю відпочивати в палатках, дикарями, тому для мене цей варіант
скажімо так, новий і дуже інтересен. До велоподорожі Юлія готувалася місяць. У більш досвідчених мандрівників дізнавалася, що краще брати з собою, яке обладнання купувати. От тут у мене так називаємо домик, це гермомішок, який не промокає. Там у мене спальник і палатка. Каремати, тут в сумках у мене горілка, то, в чому готувати, одежда. Також там у мене ремкомплект, дополнительная камера, ну, по кухне там самое простое, некоторая еда, чашка моя любимая, это у меня колонка, это водичка, ну, с музыкой, бывает, я думаю, веселее. Вот, естественно, есть фонарик, сзади тоже есть фонарик, это обязательно, особенно на трассе и вечернее время суток, вот. Также есть солнечная батарея, с помощью которой буду заряжать свои гаджеты. Вот, ну, камера снимать это все. Ну и шлем, конечно же, безопасность. Чіткого маршруту друзі не визначали. Юлія зізнається, останнім часом не дуже любить планувати, аби потім не засмучуватися, якщо не вдасться реалізувати задумане. Возможно, я вернусь через 2 дня, а возможно, через місяць. Как бы ми во времени поки що не ограничені, поэтому хотілося б посмотреть як можна більше красот в Україні. Сначала будем двигаться в сторону Кременчуга, а там, скорее всего, в сторону моря. Иногда такие мысли посещали меня, вроде бы, ну, может, не надо мне это все. Но я всю жизнь мечтала путешествовать. Поэтому, ну, это столько эмоций, столько воспоминаний, что какие-то силы и преграды стоит преодолеть для этого. Перевіривши транспорт та екіпіровку, Юлія разом із другом вирушають у подорож. Усе побачене кропивничанка фільмуватиме, а потім опублікує у соцмережі. Якщо все складеться добре, хочуть на двоколісних подолати до 2000 кілометрів. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у середу 3 червня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі без істотних опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 15 до 20 градусів тепла, вночі 4-9 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 17 до 19 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.